No cóż, Polacy, kto tylko teraz nie mówi o Tomasze Lisie, temu krecie, temu świru, który zmiażdża polski mózg i hipokryzji do perwersji politycznych, tam zrady różne. Kto tylko nie mówi. Nawet ten Макс Колонка, там американский, который теж мови не в шиски жечи, мови же нема горшего гипокрита в польском дженикарстве, ніж Томаш Ліс. Так, згадза ще, тільки власне он хоче подобати ще своєму електорату, хоче, щоб його огляндальність висока була. Це мовить такі речі, які влажують в комурки задоволення. Він якби бронює поляка. То подобається полякам, коли їх бронюють цілий час. Бо вони самі не хочуть ще бронити себе. Чекаємо там вибори, ось ж подобається. Добре, це з тим же та гіпокризія, о якій мовить Макс Колонка о Томаші Ліші. То так і є. Але як може бути цілий час на челі польським, сидить такий інсект і цілий час жить крев з Польщі? То може то подобаще, то може сама Польща і самі поляці вже сам таці інсекти, у яких немає вже чава боскега, а у них вже чава як у інсектів, і інсекта себе, єден другого себе увельбе. Так, не потрібна мені огляндальність, не потрібна мені задоволення від тих груп, які висилають йому там лайки, шмайки. А треба та правда наліпі, яка бенджі в тих головах, які ще позастали ще нормально, і ті, які ненормальні, і яких треба навратити на нормальність. Ну, власне, дійсно, власне, темніє швидше на годину, ніж в Польщі, в Україні, в Харкові, принаймні. І дійсно, мовить той політолог, який у Томаша Ліса, сам був обіцяний на програмі, мовить, що, ну, так... Найліпший, який має три літери. Пан є оптимістом? В довгім окресі оптимістом, в середнім теж, в короткім то будуть трудні часи. А в середній окрес то є зіле? Довгий окрес, то Кейнс мовив, в довгім окресі всі будемо мертві. Okay. То є найлепіше до кріслення. Передостатній програм. Олександр Спалер, дуже дякую. До побачення по результатам за тиждень. Дякую. Ну, такий примітивний погляд, порівняння, то на ренки росли же. В Унії Європейській, заклуцення, політична шарпаніна і там решта, то росли на ринку. Бо вона будує Nord Stream 2, чи 3, чи 10, і їй це на ринку. Але де логіка тих швірських політологів, які він пропонує до чава польські, до мозгу польські пропонує, і вже така огляндальність поляків, там 2 мільйони в чонглі його оглянда, і потім вибираємо там впівовців там і далі огляндаємо, то яка то гіпокризія, то просто ідіотизм для того електората, не поїм там для поляків, там для польських, але для поляків, для польських, для того електората, який огляндав того Томаша Ліса, і потім класка і мислі, о, то так, то великий царат, то так всього ставіона, то такий потенжний той Томаш Ліс. І то такі релації плином з його уст, такі плньонці, такі гіпнотайз, такі. І ми так теж любимо, коли там близько до влади, то все так ми поставлено, як вже ми чуємо теж тон чонськом тей влади, о якій мовить той Ліс, і то так потенжні, такі пінькна студія, такі гонорові політиці, не то, що там якийсь там піс, якийсь там трвам, виходить, що там модлітву цього часу мові. Ну і сенс в тих поляках, які завіряють той електорат того ПО, а не сенс тільки в гіпокризії Ліса. Сенс в гіпокризії поляків, які кормлять своїм мозгом того Ліса. Ну і власне, де логіка, де сенс? Там, де щось заклуцаємо, там трудніше бенджі з тим Nord Stream'ом впорати. Там навіть і трудніше мати єдну лінію партії Путіна. Там, де є якісь заклуцення проти того Путіна, проти його політики Nord Stream'овської.
І зараз то відповідь нарешті. По по який хшан не та огляндальна ж така, наприклад, як у ліса потрібна. 2 мільйони там чи ілищ там, щоб потім на мені, для мене був такий самий стосунок, як зараз до ліса. Просто мені та огляндальна ж. Мені хлібі мені пачам, люди, але це ж зрозумів з того. Мені хлібі поляці, тим поляк, поляці. Попачам тим репортаж критичний в їх сторони. Бо нема цього посла ліса та його критикувати, то відомо і так, то великий швір. Нех попачам, скажем, пару ображливих слуг, поматюкаються, але це ж потім зрозуміємо, що хіпокризія, то не там, де хіпокритичне хіпокритуємо, а там, де ваш мозг поляка, поляков, польський мозг, просто втюнга в себе тен хіпокритизм, а потім перді тим хіпокритизмом на цілий світ, чим завстидзе добре ім'я польське. Як в цілому світі, так і в самій Польщі. Дає він для того почви, ґрунт для таких швірів, як Томаш Ліс, як віля-віля інших здрадзєцьких політиків, політологів і різних хуйлов, нестати в польській інтелігенції. А то рівніж дає сигнал для решти поляків, для Полонії, Всесвіта. Там, де родом ще такі самі повтужалки тих бздетов, бздуров, гіпокритичних, яких поляці виховали в своїй Польщі, на своїй святій землі. Така зима, як кидаєш самомучом в дитинстві.